Мешканці прифронтової Новопавлівки жодного дня не провели в окупації. Поки ми їх не бачили і надіємося, що взагалі їх не побачимо. У перші дні березня рашисти промчали населеним пунктом на марші. Зараз вони неподалік, в лічених кілометрах. Це приміщення місцевої пошти. Її особливо вподобали рашисти. Враження, що поблизу неї, як і на годиннику всередині, зупинився час. Орки гатять по селу з усього, що мають. Місцеві вже майже експертно розрізняють звуки війни. Де танк, де артилерія, де РЗСО стріляє, вже, в принципі, все розуміє. Нам сюди і касети прилітали, і міни, і гради, і фосфором нас посипали. Що взагалі-то кажуть, не зя. Все нам попадало, ну, поки спокійно. Діти ходять, жінки довольні. Поки нормально. Дай Бог, щоб скоріше все кончило, щоб гнали їх чортові матері аж в Бурятію. А можна й далі. Все розбили. Рядом села нічого немає, ні магазинів, ні аптек, нічого немає. От в Кривий Ріг, ось бачите, що проводимося в Кривому Розі, там скупляємо. Хтось їде на всіх, купе. Криворіжці у Новопавлівці також часті гості. Під час чергової поїздки на Херсонщину представники військової адміністрації Кривого Рогу привезли до села продуктові набори. Люди в прямому сенсі перебувають постійно під обстрілами, в постійній напрузі, в небезпеці, тому що поруч біла криниця, ви ж знаєте, що відбувається. Тобто фактично біля лінії фронту. Тому ті люди, які не евакуювалися, сьогодні ми близько 300 наборів привезли. Ну, з якихось причин вони не хочуть евакуюватись, і тому вони потребують різної допомоги. В першу чергу, це, звісно, найнеобхідніше – це їжа. За завданням очільника військової адміністрації Олександра Вілкула, криворізька команда працює за різними напрямками допомоги мешканцям Херсонщини. Сьогодні, окрім цього, ще одна наша група працює з міжнародною організацією «Лікарі без кордонів». Вони зараз знаходяться тут поруч, в Новій Калузі, з лікарями, які сьогоднішнього дня мають наміри надавати медичні послуги населенню. Також співпрацюємо з ДСНС Херсонської області. Цього або наступного тижня вже буде тут розрахунок пожежників з технікою. Тому багато роботи і побутової, організаційної, адміністративної. Допомагаємо, чим можемо. В умовах, коли люди забули, що таке світло та газ, будь-яка допомога – щоденна необхідність. Потрібно все в даному часі. Від макарон до круп, навіть даже якісь вкусняшечки є. Так що все потрібно. Держимося на Бога, надіємося, мій синочок, молимося, просимо Бога, щоб воно все кончилося швидше. І хай Бог їх береже, наших солдат і всіх людей. Допомога, спасіба Кривому Рогу Вілкову, що він нам допомагає. Хай їх Бог береже. Я хочу виразити слова подяки Криворізькій адміністрації військовій. За дуже допомогу, нам дуже допомагають. За гуманітарну допомогу, за те, що нам постійно підтримують. Помагають нам, звісно, криворожани. І Вілкул Олександр Юрійович, і Жеребило Сергій Васильович, і прості криворожани, велике вам спасіба. Зараз в Новопавлівці майже 260 людей. Парадоксально, але є серед них і вимушені переселенці. Мешканці сусідніх сіл готові жити без світла та газу. Головне – не в окупації. Багато в нас біженців – Стокарєва, Воскресеновки, Малої Олександрівки, з Первомайська, з Кар'єрного. До 30 чоловік проживає в селі Новопавлівки. Село продовжує жити під гуркіт артилерії. Люди кажуть, намагаються триматися. Спільне лихо їх лише об'єднало. Мені кажуть, що більше разом люди стали. І за того, що дійсно немає ні світла, нічого. Сили дають наші хлопці. Дають надію, віру, що я знаю, що вони скоро переможуть і все буде добре у нас. Олег Ендриксон, Микита Шевченко. Цей день.